Зміни у монетизації субсидій та турнір рукопашного бою серед десантно-штурмових бригад. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий день! Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Монетизація житлових субсидій в Україні перейшла на наступний рівень. Тих, хто їх отримує, розділили на дві групи. Одні отримують гроші від пенсійного фонду вдома або у відділеннях, інші мають знімати їх у Ощадбанку. Подробиці дізнавались кореспонденти Суспільного. Люди, які оформили субсидію до 31 грудня минулого року і не досягли пенсійного віку, тепер зможуть отримати субсидію у грошовій формі через платіжну систему «Швидка копійка» у відділеннях Ощадбанку. При цьому для зручності клієнта ми відкриваємо їм карти персональні або миттєві. Для того, щоб вони мали змогу отримувати кошти на карти і знімати в зручний для себе час і використовувати ці карти для того, щоб сплачувати комунальні платежі і свою заборгованість постачальникам послуг. Для тих, хто оформив субсидію також до 31 грудня минулого року, але сягнув пенсійного віку, отримуватимуть державну допомогу через листонож або у різних відділеннях фінансових установ. Отримують свою субсидію готівкою через пенсійний фонд, через там, де в них відкриті рахунки, разом із пенсією. Це можуть бути дві відомості. В одній відомості їх пенсія, в іншій відомості, за яку вони підписуються, це розмір субсидії. Це через банківські відділення, в кого деякі рахунки відкриті, і через поштові відділення, якщо пенсіонер отримує свою пенсію через пошту, їм принесуть поштальйони. 73-річна Любов Подзулкова мешкає одна в однокімнатній квартирі. Отримувати пенсію жінка ходить сама. Каже, зручніше було б знімати субсидію у відділенні банку, де можна одразу сплатити за комунальні послуги, без переплат і відсотків. Зараз я не знаю. Зараз ось 15-го числа мені потрібно отримати пенсію. Я йду на пошту. Я сама ходжу. І там же мені повинні віддати і субсидію. Але я ось, як мені тут пояснила жінка, я хочу зробити так – перевести із пошти сюди. Отримавши монетизовану субсидію, субсидіанти можуть вільно розпоряджатися цими грошима. Але якщо на момент оформлення декларації на наступний рік, а це 1 травня, буде заборгованість більше 340 гривень, субсидію не оформлять. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині у Вітовському районі знайшли людські останки часів Другої світової війни. Останки належали 9 чоловікам. Завдяки залишкам військової форми та білизни археологи з'ясували, що це солдати Вермахту. Вік від 20 до 40 років. Відповідальний секретар Миколаївської обласної міжвідомчої комісії з увічнення пам'яті Сергій Березний розповів, які версії є щодо знахідки. Те, що це 44-й рік, це ясно. Звичайна версія. Це загиблі військові неподалік від того кургану, ближче к Балочці, там на сутки, це були невеличкі залишки позицій. Взагалі, це могла бути колона, яка оформила якісь тимчасові позиції. То, що військові були загинули не тільки від куль, куль не було, бо там всі кулі, а і від розривів. Чи це були «Катюші», чи працювали штурмовики, чи були танки Т-34, чи інші машини, чи артилерія. Багато розірваних останків, видно по хребтам, по костям, іменно не розрубаних, а тоді ще розірваних. Знайшли рештки члени громадсько-пошукового об'єднання «Камрад». Випадково помітили розорений курган. Дослідили територію площею 80 квадратних метрів, знайшли кістки, патрони, гудзики та монети. Це все було взято після зачистки на дослідження. Ну, монети з'явилися дві царські, 2 гривенника, 10 копійок 14-15 року і одна радянський полтинник 32 року. Гаманець – це не що інакше, як написав Діма, як карманець від розгрузки ремня такого навісного армії Вермахта, там, де знаходились інші необхідні, там набої, що завгодно. Є. Останки спочатку були задепоновані по приїзду в Державну інспекцію регіональної культури, але потім вони були перевезені до сховища громадської організації «Кліо».
Курган знаходиться в 10 кілометрах від селища Зайчівське. За однією з версій знахідка – санітарне поховання. Підлітки, жінки за наказом місцевих представників радянської влади збирали і робили санітарне поховання. За звичкою кургани тоді не розпахувалися. Люди мали якісь свої уявлення, тому поховали там, де не буде вона заважати проведенню польових робіт, і не буде про це натякувати. Не поруч. Стягнули, невеличку вирили ямку, заховали, і він стояв собі, доки не стали розпахувати курган. Коли б не розпахували, ніхто десь не знав. Рештки перепоховають. Ні взуття, ні жетонів, ні інших показників нема. Оце така складова частина дослідження, щоб зв'язатися і апелювати до Фольксбунда Німецької народної спілки, догляду за похованнями, військовими похованнями. У нас в Україні є представництво. Ми зв'язалися з ними, вони зараз вирішують це питання. Питання це може бути тягнутися тиждень, 10 днів. А там вже вирішено, хто коли забере останки для перепоховання на місцевому оригінальному кладовищі. Це поховання німецьких військових під Кропивницьким. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві триває турнір з рукопашного бою серед десантно-штурмових бригад. 35 учасників змагаються за право взяти участь у всеукраїнському турнірі Збройних сил України. Участь у змаганнях взяли 5 команд. Це 25-та, 70-та, 81-та, 79-та та 85-та окремі десантно-штурмові бригади. 8 вагових категорій бійців від 60 до понад 95 кілограмів. Контакт повний. Амуніція учасників наступна. Кімоно, 6-унцеві рукавички, капа, накладки на ноги та шолом. Ці змагання стали вже традиційними. Знайшли кращих між бригадами і батальйонами, виступили кожній частини. Після цього вони привезли своїх кращих на чемпіонат десантно-штурмових військ. 19-21 буде чемпіонат Збройних сил України, де також будуть кращі. І 11-13 квітня буде кубок президента з рукопашного бою Палаці спорту Україна, попередньо так сказали, де наші хлопці кращі, хто буде в Збройних силах, будуть приймати між силовими всіма відомствами на кубок президента. Подробиці дивіться у наступних випусках телевізійних новин Миколаївщини. Наступний випуск новин дивіться вже о 17:00. В студії працюватиме мій колега Володимир Степанов. Я ж з вами прощаюсь, бажаю вам гарного дня.